Події 3 листопада 1918 року не залишили байдужими ні дорослих, ні школярів. Поки партійні діячі краю виголошували промови на центральній площі, чернівецькі учні разом з пластунами робили уроки історії на вулицях міста. Цим предметом Бураціно відкрив двері до таємної кімнати. Знайдіть цей немаленький предмет на одній з площ міста і сфотографуйтеся з ним. Таким було завдання на одному з пунктів історичного квесту, і учні одразу знайшли необхідний предмет на одній з площ міста. Для школярів такі пізнавальні ігри – можливість дізнатися цікавинки з історії Буковини не за партами в школі, а прогулюючись вулицями Чернівців. Дізнаються історію про пласт свого міста, тобто багато таких цікавих речей саме будуть розуміти, орієнтуватись по місту і зможуть розповісти про нього своїм друзям і тим, хто завітає до нашого міста. Ми хочемо їм показати, що власне їхні предки, які прийшли на Буковинське віче 3 листопада 1918 року, проявили таку, скажімо, волю приєднатися до України, вони себе ототожнювали з Україною. Основні питання на точках стосуються історії Буковинського віча. Історія Буковинського віча і листопадового чину в Галичині. Такі квести для пластунів є традиційними. Запрошую до участі всіх охочих чернівецьких школярів. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.